Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як підтвердити свою особисту інформацію в Google AdSense. Якщо ви підключили монетизацію на YouTube, то слідуючим кроком вам потрібно зайти на сайт Google AdSense і зареєструвати там свій аккаунт. Це є обов'язковою умовою, інакше ви просто не зможете отримувати виплати від YouTube. Після того, як ви вимкнули монетизацію ваших відео, через деякий час ви отримаєте лист на пошту, також у профілі Google AdSense буде висвічуватись попередження про те, що ваші виплати призупинені, і вам потрібно підтвердити свою особу. Саме такого листа я й отримав. В цьому листі говориться про те, що нам потрібно підтвердити свою особу, щоб отримувати платежі від Google AdSense. Тому ми переходимо в Google AdSense, і на нашій сторінці в самому верху є попередження. Ваші виплати від YouTube призупинено, оскільки в вашому обліковому записі є помилки, які потрібно виправити. А саме нам потрібно підтвердити свою особу. Після того, як ви отримаєте електронного листа з проханням підтвердити свою особу, після цього у вас буде 45 днів, щоб це зробити. Якщо ви цього не зробите, то відповідно монетизація канала буде призупинена. Давайте зараз розпочнемо підтвердження особи. Тиснемо «Надія». І тут вибираємо «Підтвердити». Для того, щоб підтвердити свою особу, нам потрібно мати або посвідчення водія, закордонний паспорт, внутрішній паспорт, посвідчення особи державного зразка і дозвіл на проживання. Один із цих 5 документів можна застосувати для того, щоб підтвердити свою особу. Тиснемо «Почати підтвердження». Пишемо своє ім'я і фамілію. Обов'язково в такому порядку. Сперва пишеться ім'я, а потім фамілія. Далі вибираємо, як ми будемо підтверджувати свою особу. Я буду підтверджувати по внутрішньому паспорту. В залежності від того, скільки вам років, ви фотографуєте другу, третю, другу, п'яту або першу, другу сторінки вашого паспорта. Я рекомендую все-таки паспорт не фотографувати, а відсканувати на сканері. Тому що так фотографії виходять більш чіткими. І у вас більше шансів, що ви підтвердите свою особу з першого разу. Річ у тім, що для того, щоб підтвердити свою особу, є певна кількість спроб. Здається, 3 спроби, і потім ваш аккаунт блокується. І вам потрібно буде або відкривати листування з Google AdSense, щоб вас розблокували, або робити новий аккаунт Google AdSense і вже потім його прив'язувати до свого каналу на YouTube. Ще хочу сказати один такий нюанс під час сканування документів. На сканері вашого документа мають бути чітко видно краї цього документа. Зазвичай, як ми скануємо документи? Беремо документ, ложимо його на сканер, закриваємо і скануємо. Саме так я зробив перші скани свого паспорта. Ось такий скан получився, по якості все прекрасно, але Google AdSense не прийняв цей скан документа, аргументуючи це тим, що края документа зовсім не видно. Хоча, як бачимо, скан зроблений по краях, уголки документа видно, але такий скан не проходить. Тому, коли я повторно сканував паспорт, я його закривав білим аркушем паперу. Потім закривав кришечку сканера і таким чином відсканував паспорт. Ось такий скан получився після цього. Як бачимо, чітко видно краї документа, сам документ. Цей скан документа уже Google AdSense прийняв без жодних проблем. Тому звертайте на це увагу. Під час сканування або фотографування своїх документів, краї документа мають бути чітко видно. Інакше просто у вас не приймуть скан такого документа. Фотографії паспорта я завантажив, тиснемо далі. Далі нам потрібно ввести свою адресу. Перший рядок – це у нас вулиця, де ми мешкаємо. Другий рядок – квартира або будинок. Третій рядок – місто, село, СНТ. Четвертий – область. І останній рядок – це індекс. Країна або регіон, відповідно Україна. Перевіряємо всі поля, щоб були правильно заповнені. І тиснемо «Надіслати». Дякуємо, що надали інформацію. Для підтвердження може знадобитися кілька днів. Ми надішлемо вам електронний лист із результатами перевірки. На цьому поки що все. Ставимо відео на паузу. І чекаємо відповіді від Google AdSense. A few moments later. Почекав я буквально 2 дня.
і мені на електронну пошту прийшов лист від Google AdSense, що мою особу підтверджено, і мені потрібно зайти в обліковий запис і налаштувати спосіб оплати. Ну, це ми зробимо трішки пізніше. Зараз переходимо у свій аккаунт і в розділі платежі підтвердження даних. Оновлюємо сторінку. Як бачимо, підтвердження особи завершено і підтвердження адреси завершено. В цілому це все по підтвердженню своєї особи і підтвердженню своєї адреси в Google AdSense. Як бачимо, тут нема нічого складного. Головне – правильно заповняти всі поля. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!